Спортсмени вийдуть у відкрите море. Призовий фонд змагань – 60 тисяч гривень. Чому ми зупинилися на цьому виборі? Тому що ми підтримуємо спорт і дитячий розвиток спорту у будь-яких проявах. Ми зупинилися саме на яхтенному спорті, тому що ми знаємо, в якому занепаді перебувають діти, які хочуть займатися цим спортом. І тому ми вирішили організувати і регату, і таким чином допомогти дітям, яким ми допомогли грошовою і матеріальною підтримкою в організації дитячого парусного спорту. Спортсмени мають подавати три етапи. Ми запланували проведення першого етапу Миколаєв-Волоська коса. Ми запланували проведення першого етапу Миколаїв-Волоська коса. Потім одна група, як я сказав, буде ганятися по лиману. Друга піде на банку Трутаєва, обігне там контрольний буй і повернеться на фініш до Волоської коси. Це друга гонка. Якщо погодні умови будуть нормальними, ми проведемо ще третю гонку. Тобто, за підсумками цієї гонки, виявимо переможця. Підтримати яхтсменів прийшла 8-річна Катерина Спець. Мені цікаво дивитися на яхти, тому що вони як пташки в небі так плавають. 44-річний Олександр Кушпіта, аби взяти участь у регаті, приїхав з Києва. Займається вітрильним спортом з дитинства. Як на мене, то вітрильний спорт, він взагалі дуже цікавий, тому що є стихія, є мужність в характері, і ти повинен, не вважаючи ні на які перешкоди, негоди, негаразди, постійно виконувати свою роботу і постійно бути мужнім і в тонусі, не вважаючи ні на що. Галина Проценко – наймолодша учасниця регати. Їй 17 років. Этот спорт, ну, меня до этого занимался мой папа этим спортом. Я решила попробовать этого спорта. Цей спорт, у мене до цього займався мій тато цим спортом. Я вирішила спробувати цей спорт і затягнуло мене добряче. Уже брала участь багато разів у багатьох регатах, часто їздила в міста різні. Екстрім отримуєш від цього спорту. Я матрос. Мої обов'язки – допомагати капітанові, старпому і багато чого. Вітрила можу начепити. Взагалі, це робота колективу, потрібно, щоб була злагодженість і все інше. Старт регати від пірсу яхт-клубу. Яхти відходять. Спортсмени мають чекати сигнал, який оголошує старт. За стартом регати спостерігають миколаївці та гості міста. Це було цікаво. Я кравлики попливли кудись. Ну, вражає. Так. Вражає. Багато кораблів так зібралося в одному місці. Це вже якось для Миколаєва, я думаю, щось особливе. Ну і так для нас, для харків'ян, це якось також непередбачено, тому що в нас немає таких річок великих. Тож для нас це також дуже цікаво. Я у захваті. Наш яхт-клуб, він ніби починає дихати саме тоді, коли ці парусники розкривають свої вітрила. І я дуже люблю дивитися на такі речі. Лунає попереджувальний сигнал. Яхти вишиковуються у шеренгу. Яхти стартують. Натувай паруса! Слышать, не слышать.
29 липня екіпажі повертатимуться до Миколаєва. Наступного дня – нагородження переможців. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.